Привіт, дівчата і хлопці! Сьогодні ми з вами поговоримо про японський газовий пальник SOTO Fusion Track, який також іноді зустрічається під назвою SOTO SOD-330. І говорити мені про нього буде досить складно, тому що моє з ним спілкування можна описати синусоїдою. Це були то захоплення, то розчарування, то захоплення, то розчарування. І врешті-решт я зміг сформувати свою думку щодо цього пальника, але, на жаль, вона не така оптимістична, як я малював її собі спочатку. А давайте про все по порядку. Цей пальничок потрапив до мене ще восени 2019 року, майже одразу після його презентації на виставці Outdoor Show в Німеччині. І я одразу кинувся робити його тести, бо я хотів якомога швидше поділитися з вами інформацією про цей пальник. Він же був один в Україні, унікальний випадок. І я думав, що пальник SOTO Fusion Track – це така собі копія виносного формату пальника SOTO Windmaster, бо в нього був і той самий розсікач увігнутий, і навіть регулятор тиску. І само собою я очікував від нього принаймні таких же параметрів ефективності роботи, як і від пальника SOTO Windmaster. Але не так сталося, як гадалося, і в моїх тестах він показав результати десь на 30% гірші, ніж показував Windmaster. Тому я досить сильно розізлився на нього, заклав його назад в коробку, коробку закинув подалі і забув про нього аж до весни 2020 року. Бо тоді я подумав, що я маю про нього зняти відео, щоб попередити всіх не очікувати від цього пальника того, що очікував я. І вже під час зйомок того відео я вирішив подивитись, а скільки ж коштує цей пальник? Скільки благородний лицар Антон збереже ваших коштів? А виявилось, що в продаж він так і не надійшов. І в продажу він не з'явився навіть навесні 21-го року. Я не знаю, чому так сталося. Чи то через ковід, чи японці хотіли спочатку свій ринок наситити тим пальником, але дійсно він не продавався ані в Україні, ані навіть в Штатах. Він тільки час від часу проскакував на eBay. А так його можна було купити тільки в японських магазинах туристичного спорядження. Саме тому зараз більшість оглядів цього пальника – японською мовою на ютубі, а англомовних, здається, один чи два огляди тільки є. Однак, нещодавно, зайшовши на сайт Ray.com, одного з найбільших продавців спорядження в Штатах, я ввів назву цього пальника, щоб суто перевірити, а може, і виявилось, що він таки в продажу з'явився. Буквально на днях. Тож ідея зняти огляд і розбити в пух і прах цей пальник знову загорілася, і я знову взявся за досліди. Але сталася ще одна цікава річ. Я помітив на цьому пальнику невеличкий гвинтик, покрутивши який, я зміг підняти його характеристики ефективності роботи до позначки мінус 10% від пальника SOTO Windmaster. А це вже набагато цікавіше, ніж мінус 30%. Тобто цей огляд сьогодні буде позитивнішим, ніж він міг би бути, але не таким позитивним, як би мені того хотілося. І давайте спочатку пробіжимося по комплектації і по конструкції, по таких інженерних штуках, а потім я поділюсь з вами власним досвідом користування цим пальником. Отже, в комплектації, крім самого пальника, ви отримуєте тільки мішечок з поліестеру для його транспортування. Цей мішечок надлегкий, і я дуже тому радію. Щодо конструкції пальника, то почнемо з найбільшої деталі, потім будемо рухатись до менших, і потім поговоримо про ті елементи, що знаходяться поза пальником. Найбільшою деталлю в нас є рама пальника. Вона мені подобається, по-перше, за рахунок того, що грамотно розкладається. Ми тягнемо за одну ніжку, і розкладаються одразу всі. Плюс кожна з ніжок блокується в розкритому положенні. Але отак напівблокується. Там є виступ, є паз, і виступ, попадаючи в паз, ставить ніжку на місце. Щодо розмірів основи пальника, то я б сказав, вона мене задовільняє. Вона добре працює із невеликим посудом, як цей казанок S-Bit об'ємом 750 мл і діаметром 93 мм, так і з великими казанками і з великими пательнями. Також зверху на лапках цього пальника ви можете помітити насічки. І якщо ви будете мати казанок, що має ті ж насічки на дні, ви отримуєте додаткову стабільність і захист від перекидання вашої вечері чи вашого сніданку. Наступний за величиною елемент – це комфорка. Тут, як і в випадку пальника SOTO Windmaster, як я вже казав, ми маємо увігнуту форму комфорки і обідок, що захищає її від вітру. І як у випадку з SOTO Windmaster, дійсно ефективність вітрозахисту простежується. З цим пальником треба бавитись менше під час вітру, ніж з іншими пальниками. Також зауважте, наскільки розсікач в SOTO Fusion Track більший за звичні нам розсікачі. Тобто цей пальничок одразу розрахований на немаленький посуд.
І готувати на ньому, приміром, в такому посуді, чи кип'ятити воду, буде просто неефективно, бо тут занадто багато полум'я буде вилітати повз казанок і нагрівати не ваш казанок і не вашу страву, а повітря навколо. Рухаємось далі по пальнику. Про стійку я нічого сказати особливо не можу, це якісний латунний елемент і все. А от форсунка в стійці вже дуже сильно відрізняється від тих форсунок, які ми звикли бачити. Бо вона має не один отвір для виходу палива, а одразу три отвори. Чому так виробник зробив? Для мене також загадка. Він пише, що це зроблено для підтримання стабільності пальника, щоб він стабільніше працював за різних умов. Я думаю, що виробник подумав так. Якщо буде дути той самий вітер, то він буде задувати, десь там перешкоджати одні дірочці, що випускає паливо, однак дві інші будуть продовжувати працювати. Але я в цьому рішенні бачу і один недолік. Справа в тому, що діаметр тих отворів дуже маленький. Набагато менше, ніж діаметр звичних отворів в форсунках. А все тому, що сумарна площа тих отворів має дорівнювати площі одного того отвору, що ми звикли бачити. Відповідно, діаметри цих отворів насправді мікроскопічні. Незважаючи на те, що в тому елементі, що кріпиться до газового балону, ми тут маємо фільтр для палива, я думаю, все одно якийсь дрібний елемент, якась пилинка невелика, таки зможе пролетіти далі і забити один з виходів палива. І пальник буде працювати гірше. І найприкріше, що ті дірочки ми жодним чином не почистимо, бо навіть найтонші голки для чистки форсунок, що постачаються з мультипаливними пальниками, не залазять в ті дірочки. Я радий, що виробник з одного боку експериментує і показує те, що не показують інші. З іншого боку, він мав би підстрахувати кінцевого користувача. І, приміром, або зробити таку голку, яка б пролазила в ті дірочки, хоча я не знаю, чи взагалі можливо, це вона була б знато тонкою, мабуть, ламалася б. Або продавати окремо змінні форсунки. Якщо твоя форсунка забилася, ну, витрачаєш там 5-10 доларів і купуєш змінну. Але ані голочок, ані змінних форсунок наразі в продажу немає. Переходимо до елементів, що розташовані поза пальником, і говоримо про шланг. І от від шлангу я в захваті на 90%. В більшості завдяки тому, що він м'який і еластичний. Відповідно, як би ми не крутили балоном, як би ми не рухали той балон, навмисно чи випадково, пальник залишається стояти на місці, навіть без навантаження. Якщо ми це порівняємо з іншими пальниками, ви зрозумієте, чому я так радію. Приміром, пальничок Fire Maple. Тут, якщо ми будемо перевертати газовий балон, то ми можемо перевернути і пальничок. Якщо ми будемо рухати газовий балон, наш пальничок теж буде рухатись. Тобто наша вечеря ризикує бути перекинутою через те, що ми там десь неуважно балон зачепимо. Ситуація в КВ Spider трошки краща. Тут ми маємо шарнір, який дозволяє нам обертати балон вільно. Однак, якщо ми його будемо рухати, пальник буде рухатись. І аналогічна ситуація у Primus Spider. Балон можемо перевертати, ще вільніше навіть, ніж в Covey, але пальник буде рухатись активніше, ніж в Covey, якщо ми будемо зачіпати газовий балон. Тут же в нас не відбувається нічого. Ми рухаємо вільно шлангом, і пальник стоїть на місці. І це, насправді, на перший погляд, не є таким вражаючим вау-ефектом, але в користуванні, повірте мені, ви помітите, наскільки це комфортно. А незадоволений я цим шлангом через його якість виконання. Оті елементи, що огортають шланг, вони його не огортають до кінця. І тут буквально стирчать волосинки металеві назовні. Вони дуже тонкі, тому вони не гострі, вони м'якенькі. І, принаймні, в моєму пальнику об них не можна поранитись, але я не очікував такого побачити від Soto. Я дуже добре знайомий з продукцією Soto, і вона зазвичай витвір мистецтва, яким можна просто насолоджуватись навіть естетично. Тут я такого сказати вже не можу. І нарешті той елемент, що кріпиться до газового балону. Я насправді не знаю, як його правильно назвати, тому завжди його називаю елементом, що кріпиться до газового балону. Що ми маємо тут? По-перше, як я вже казав, тут є фільтр для палива, який буде затримувати якесь сміття, щоб воно не потрапило далі в паливопровід. Також, зауважте, ми маємо латунну втулку. А латунь в нас витриваліша, ніж алюміній і дюралюміній, тому різьба на цьому пальнику буде жити довше, ніж різьба в такому елементі, що не має латунної втулки. І фірмова фішка Soto – одразу два ущільнювачі – внутрішній і зовнішній. Ідея в тому, що якщо ваш внутрішній ущільнювач постраждає і не буде вже стримувати газ,
ви все одно зможете користуватись пальником, бо зовнішній ущільнювач у нас також герметичний. Однак, тут ми можемо простежити і недолік. Кожного разу, коли ми скручуємо газовий балон з пальника Сото, в нас вилітає з-під цього ущільнювача такий неприємний пшик. От так от. Там залишається трошки газу між ущільнювачами, або раніше від'єднується внутрішній ущільнювач, а потім зовнішній, і той газ вилітає з пшиком. Я б не сказав, що це аж сильно критично, але про це варто знати і не відкручувати балон так перед обличчям. І також всередині цього елементу в нас ховається редуктор. В пальнику Soto Windmaster він вбудований в стійку пальника, тут його винесли до газового балону. Редуктор нам дозволяє отримати стабільне полум'я на пальнику майже незалежно від того, який тиск в газовому балоні. Також пальники з редукторами, з гарними редукторами, можуть похвалитися надзвичайно плавним регулюванням полум'я. І щоб показати, давайте я вимкну світло, щоб вам було краще видно. Я зараз ставлю максимальне полум'я на цьому пальнику. І тепер давайте подивимось, скільки обертів мені треба зробити, щоб це полум'я стало мінімальним. Майже 2 повних оберти. Я б сказав 3,5 пів оберти. Це насправді дуже багато. Це нам дозволяє сміливо працювати з цим пальником, крутити як завгодно вентиль і доволі чітко обирати потрібну потужність пальника. Того ж ми не можемо сказати про пальники, що не мають редуктор. Наприклад, Cove Spider. Оце мінімальне полум'я пальничка. І щоб досягти максимального, я маю повернути вентиль тільки на 180 градусів, тобто зробити один півоберт. І все. На цьому пальнику ми також можемо підбирати потрібну силу полум'я, але тут це зробити буде не так просто, як у випадку з пальником Soto Fusion Track. І плюс завдяки наявності редуктора і загалом завдяки принципу роботи пальників Soto, Fusion Track є одним з найтихіших пальників за мою історію користування ними. І щоб вам наглядно це продемонструвати, я зазняв кожен з цих пальників з децибелометром на повній потужності. Подивіться, будь ласка, на результати. І тепер, коли ви знаєте результати, пригадайте, що шкала децибел не лінійна, а логарифмічна. Тобто збільшення на 3 одиниці, на 3 децибели, означає підвищення рівня шуму вдвічі. На 10 дБ в 10 разів, а на 20 дБ в 100 разів. Можна сказати, що наш пальник Soto Fusion Track є тихішим за інші пальники, ну щонайменше в 50 разів. А правильніше буде сказати, що щоб, приміром, досягти рівня шуму Primus Express Spider, ми маємо запалити десь 50 пальників Soto Fusion Track. І, мабуть, останній елемент з точки зору конструкції, про який я не поговорив, це вентиль. Він достатньо широкий для зручної роботи і на час транспортування він вміє акуратно складатись. Тепер давайте я вам розповім про свій досвід роботи з цим пальником і про ту синусоїду вражень і розчарувань, яка супроводжувала мою роботу з ним. І перше моє розчарування ви вже знаєте. Цей пальничок не є настільки потужним, як би мені хотілося. Хоча потенціал бути настільки потужним він має. Друге розчарування пов'язане з тим, що якість виготовлення цього пальничка в порівнянні з іншими пальниками Soto є нижчою. Ще одним розчаруванням стала робота редуктора на малих обертах. Тут я маю на увазі, коли ми готуємо щось дуже вичорне на кшталт млинців, тоненьких млинців, і нам потрібне мінімальне полум'я, то в пальниках з редуктором я звик його налаштовувати і забувати про нього. Але тут ми такого зробити не можемо. Я зараз не покажу, як це відбувається, але я покажу принаймні, про яке полум'я йде мова. От якщо я налаштую отаке мінімальне полум'я, то, на жаль, через певний час пальник згасне. Якщо ми будемо говорити про, бодай, трохи сильніше полум'я, ну, отаке, бодай, то він вже буде виконувати свою задачу на 100%, але з мінімальним полум'ям він справитись, на жаль, не може. Тепер давайте перейдемо до позитиву, бо все ж таки його багато, і врешті-решт я таки можу цей пальник радити до придбання, просто не всім. І почну, мабуть, з того, що розповім, як я навчив його працювати активніше, ніж він працював з самого початку. Під вентилем я знайшов гвинт під шестигранник на 1,5 мм,
обертаючи який, я зміг налаштувати більшу потужність пальника. Я його обертав аж до тих пір, допоки не почала вже проскакувати різьба. Тобто далі я його вже обертати не можу. Але я провів ще один експеримент. Я спробував натискати на нього під час роботи пальника. І тоді я помітив, що пальник починає працювати активніше. Тобто потенціал цього пальника знову ж таки більший, ніж використав його виробник. Якщо б я мав тут довший гвинтик, якщо б мембрана в редукторі була на то розрахована, то цей пальник працював би ані трохи не гірше, ніж Soto Windmaster, на який я так молюся. Чому виробник так не зробив, я наразі не знаю. І можливо він колись переробить цей момент. Але допоки що, якщо ви захочете більшої потужності, вам треба буде відрегулювати отой внутрішній гвинт. Але пам'ятайте, що регулюючи той гвинт, ви робите то на власний ризик, це раз. І по-друге, перевіряйте, чи не йде газ з пальника при повністю закритому вентилі. Бо може так статись, що балон у вас буде повний, на вулиці буде тепло, там буде сильний тиск, і через ваше регулювання мембрана буде відкрита, бодай трошечки. І тоді вона почне пропускати газ назовні. І щонайменше ви залишитесь просто без газу в вашій мандрівці, а щонайбільше то може закінчитись не зовсім добре для вас. Або ви надихаєтесь газу і можете загинути, або може статися вибух, якщо будуть поруч інші пальники працювати, і ви будете працювати в якомусь закритому приміщенні. Це я так сказав, що ми зараз поговоримо про переваги і почав говорити про смерть і нещасні випадки. Але окей, переходимо далі до переваг. Працювати з цим пальником мені найкомфортніше в порівнянні з усіма іншими пальниками, з якими я тільки працював. Бо в порівнянні з невиносними пальниками ми тут отримуємо більшу стабільність і нижчий центр ваги. Плюс тут у нас є широка база, яка може тримати навіть великі пательні. А я, власне, великими пательнями і користувався, бо в більшості я цей пальник використовував на кемпінгах. Адже для походів мені здалося, що його потужності замало. Не хотів я довго в походах чекати своєї вечері. А на кемпінгу ти поставив щось варитись, і хай воно собі там вариться. І от я на цьому пальнику смажив, як я вже казав, і супертонкі млинці, і супертовсті стейки на таких великих домашніх пательнях. І пальничок з цим пречудово справлявся. І оскільки ми тут маємо гарне регулювання полум'я і маємо підтримку сили полум'я, не найменшого, але бодай якогось більшого, і плюс надзвичайну тишу під час роботи, то ще раз повторю, працювати з ним – це суцільне задоволення. Але, на жаль, ми не можемо цей пальник розглядати джерелом тепла для великої групи людей. Бо якщо ви захочете на ньому приготувати якийсь великий об'єм води, ви просто втомитесь чекати. Ви вже виспитесь, вже поїсте з іншого пальника, а цей ще воду навіть не закип'ятить. Тепер давайте спробуємо зробити висновки і подумати, для кого і коли цей пальник буде гарним придбанням. Я думаю, що він буде ідеальною знахідкою для тих, хто любить готувати в походах в межах трьох сезонних мандрівок на групу не більше 4 людей. Бо більше людей прогодувати потрібна більша потужність, цей пальник її немає. Водночас він для приготування оснащений всім. Редуктор ми маємо, полум'я регулюється добре, пальник надзвичайно тихий, плюс той самий редуктор в межах трьох сезонних мандрівок нам дозволить і не отримати перевитрати палива влітку, і показати кращі результати, коли температура буде падати трошки нижче нуля. До того ж, обідок навколо комфорки і увігнута її форма нам додасть вітрозахисту, що інші пальники показати поки що нам не можуть. Ну, можуть деякі, але не настільки добре, як Soto Fusion Trek. Про зимові походи ми не говоримо у випадку цього пальника, бо, як я вже казав, пальник з підігрівом палива буде кращим вибором. А ще кращим буде мультипаливний пальник, який вміє працювати на бензині. Бо навіть підігрів палива не завжди вас зможе врятувати. До того ж, редуктор, якщо ми говоримо вже про зимові походи, може замерзнути, якщо в нього потрапить якийсь конденсат з балону, чи якась крапелька води через те, що сніг розтане на внутрішній частині цього елементу. І тоді вам треба буде якось відігрівати редуктор, а поки не відігрієте, пальник працювати не буде. Тому для зими все ж таки я б його не радив, але якщо в ваших походах температура нижче нуля опускається тільки інколи, то сміливо можете його брати. Такими будуть мої висновки про пальник Soto Fusion Trek. Цікаво почути вашу думку і цікаво, чи ви б обрали його для себе, якщо ви любите готувати в походах в межах трьох сезонів.
і готуєте не більше, ніж на 4 людей. Чи співпадає моя думка з вашою? От що я хочу вас запитати. І якщо ні, то розкажіть, будь ласка, чому. Наразі цей пальник можна придбати тільки на сайті Ray.com, але ціна на нього краща, ніж я очікував – $95. А зважаючи на наближення Чорної п'ятниці, я думаю, що схопити його можна буде за ще вигіднішою ціною. На цьому, друзі, на сьогодні все. Дякую за перегляд відео і щасливо!